Перший день зими. Холодно якось так подумками, але що зробити, щоб стало тепло на душі? Потрібно запросити до нашої студії переможницю конкурсу Miss Europe Continental 2017 Наталію Варченко. І здається, флюїди точно будуть розповсюджуватися по нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Як воно зранку, як після перемоги одразу миттєво збирати всі промені слави і постійно бути у тонусі і себе не жаліти? Чесно говоря, мені не віриться. Потому что это так произошло быстро, и я не успел вернуться в Украину. Меня встретили очень много прессы, и каждый день прямые эфиры. Это так приятно, это так классно, вы даже не представляете, насколько. Я можу уявити, більш того, я уявляю, настільки заздрять мені зараз ваші підписники, які тут теж, напевно, що на моєму місці б хотіли би опинитися і задати багато різноманітних запитань. Чи то можливо опинитися з вами десь на берегу моря? От якщо уявити так, що ми знаходимося на узбережжі якогось моря, і я так ненароком до вас підсів і починаю так придивлятися, як ви будете себе поводити? Я не могу вам ответить на ваш вопрос. И я почну говорити італійською мовою. Беліссіма, рікордо де рікордо, кечі суджі ріва, там, і все таке інше. Я запитаю, що ви кажете? Що ви кажете? Що ви кажете? Я вас не розумію, вибачте. А я скажу, я теж спілкуюся українською мовою. І я думаю, що... Я тоді скажу, земляк, тогда садись. Але в тебе є 5 хвилин. Можливо. А можливо, я нічого не скажу вам. Так, то просто будете мовчати дуже голосно на мене мовчати. Да. І я буду намагатися знайти якось шлях до того, щоб якось знайти з вами спільну мову і бодай хоча б дізнатися ваше ім'я. Взагалі, якщо людина, ну, пересічна людина, якась на вулиці намагається з вами познайомитися, вірніше, з тобою ми перейдемо на ти, так да, буде давай, набагато так, краще. Так буде проще. Наскільки багато в нього шансів бодай дізнатися твоє ім'я? Я вообще как бы по улице не хожу, у меня просто на это нет времени. Вот. Постоянно в каких-то передвижениях, постоянно где-то либо тренировки, либо это студия. Але десь прихильники намагаються перехопити шанс, щоб якось хоча б... Соціальні сети, да, но настолько много сообщений, что я просто даже порой не успеваю их читать и отвечать каждому. Напевно, що десь років так через 5, коли настане той час, коли трошечки пройде пік популярності, ну так буває у всіх наших зірок, можна вже буде відповісти там. Подивишся, десь 5 років назад було цікаве запрошення, кудись поїхати там, можливо, на Балі, якийсь ще один контракт, якісь зйомки. Ти пишеш, я готова, а вже час пройде. Ну, хто знає, різноманітні пропозиції, вони надходять до спеціальних агентів, які мають їх не пропустити. Отож, як все розпочиналося, звідки з'явився цей конкурс Miss Europe Continental 2017, як ти туди потрапила і, зрештою, як воно перемогти? Miss Europa Continental проходит в Италии, в Неаполе, уже несколько лет, но Украина до этого не сотрудничала с организаторами конкурса, и Украина не принимала участие в конкурсе. То есть в этом году впервые комитет Miss Украина Вселенная получил разрешение на то, чтобы Украина принимала участие, и отправили меня туда на конкурс. І я виграла. Ти так скромно говориш, я виграла, так сталося. Вибачте мене, мої конкурентки, що я перемогла, але ось така я переможниця. На самом деле я не ожидала, потому что я не думала, что Украине дадут первое место, тем более в Италии. Я думала, что каким-то образом, возможно, конкурс політизирован, все може бути. Проплачений, ще скажи ось цю фразу улюблену наших зірок. Ну, всі люблять так говорити, але на самом деле конкурс дуже чесний, і ця победа мені далась дуже нелегко. Мені було безумно сложно, потому что каждое утро у меня были сумасшедшие боли в спине после частых перелетов и переездов. И каждое утро одна из мам мне делала уколы обезболивающие прямо в позвоночник, в спину, да, для того, чтобы я могла ходить и держать ровно спину. Ну, вкотре пересвідчилась, що краса потребує жертв, але жертва ось цієї стрічки, я думаю, була абсолютно аргументована, тому що я так розумію, що наступний конкурс буде наступного року, так? Наступного конкурсу не буде. Не буде, боже так. Мій, це як боксер, який пішов з рингу вічним чемпіоном.
абсолютним. Ну, унікальна взагалі ситуація, коли тебе будуть пам'ятати ще років 10, тому що ніхто твій Олімп більше не зможе зайняти. Добре, я так розумію, що про конкурс, звичайно, можна дуже багато всього розпитувати, але будемо вкладатися у рамки нашого часу. Розкажи трошки про Італію, як вона приймала тебе? Кажуть, що у нас дуже багато спільного, і мова, і начебто краса народів в деякій мірі співпадає. Які вони, італійці, привітні, чемні? Кажуть, що вони співають інколи на ходу, чи коли готують, можливо, собі сніданок. Італіянці і, впрочем, Італія – сонячна країна. Я дуже люблю Італію, мені дуже подобається архітектура, невероятна, просто сказочна, дуже красива. Люди, да, дійсно, дуже схожі менталітет з нашим, з українським. І навіть деякі слова однакові. У нас, коли після конкурсу була зйомка для офіційної сторінки конкурсу, і мені ж давали корону, її, правда, забрали, так як вона переходяща. Мені сказали, вернешся на фотосесію, ми тебе вернемо. І вони кажуть, корона. Корона під розписи. Тобто корона – це як у нас в Україні корона. Вона так і буде. Угу. Корона, корона. Тобто такі созвучні слова, некоторі однакові, є. І, в принципі, італійський вивчити дуже легко, тому що, якщо ти знаєш хоч немножечко англійський, Quando la perla corsidira, очень легко, потому что он сам дель порте. Да, для меня он такой забавный язык. У них все так позитивно. Ciao ragazzi, bella, bellissima, perfetto. И каждый раз, когда даже была съемка, фотограф всегда подбадривал, говорит, bellissima, bella, perfetto. А вони ще так пристрасно це говорять, що це якось надихає. До речі, я знаю, що ти вмієш співати. Я це вже чув учора на одному відео записи, я скажу, итальянскую мову, ты научилась спевать, хотя бы какие-то песни знаешь? Еще нет, но когда моя мама меня поддерживала на конкурсе, и она всегда пела «Lasciatemi cantare, sono la lei mare». Мама знает, но я дальше не знаю, к сожалению, может быть, я выучу итальянский. Вообще, мне сказали выучить итальянский. Мені дали так, наполегливо порекомендували, оскільки контракт підписав на 70 тисяч євро, то да. Сказали, краще б тобі його вивчити, якщо ти хочеш ще один контракт, і, можливо, трошки сума, щоб там додався хоча б один нолик, можливо, чи якась ще одиничка. Ну, на самом деле, это упростит наше общение, так как некоторые итальянцы, они говорят по-английски, но очень плохо. То есть, и если я буду что-то хотя бы понимать, то это упрощает наше общение. Ну, під час конкурсу, я так розумію, Неаполь не вдалося сильно так роздивитися, тому що постійні репетиції, підготовка, нервовий такий, ну не те, щоб струс, а напруга, яка теж дається в знаки. Але все ж таки, якщо так закрити очі і знову представити Неаполь, яка картинка вимальовується? У нас було 2 години для того, щоб... Це перед авіаприльотом, я так розумію, чи ні? Ні, во время конкурсу у нас була фотосессия в городе и видеосъемка о том, как мы идем по набережной Неаполя, море, пальмы, и нас водили в какой-то дворец, мы поднимались очень высоко, и замечательный вид с этого дворца, он дворец, во-первых, очень старый, древний, скажем так. И виден весь Неаполь, море, так красиво. Знаете, что самое интересное? Пальмы, море, дома у них невысокие, и на каждом балконе стоит елочка зеленая. Они же готовятся к Новому году. Я думаю, что там пів Неаполя потім крокували за 100 метрів від вас. Да, за цими папарацци. Очень большой ажиотаж, так как 40. Можна просто іти революцію творити з таким гаслом чарівних дівчат. Які там були країни, нагадай, будь ласка, ще представлені з тобою? Всі країни Європи. 30-50. Из некоторых стран было 2 участницы. Навіть так. Бельгия, Люксембург, Германия, Италия, Украина, Россия, Белоруссия, Молдова, Словакия.
И еще куча всяких. Я, честно говоря, сейчас не перечислю. А можешь пригадати перші слова, коли ти почала говорити переможну промову? Я розумію, що це шок і це вкрай дуже тяжко щось якось скласти певне речення, але все ж таки, що ти сказала щось українською, чи як потім до тебе поставилися, чи то члени журі, чи то, я так розумію, організатори конкурсу, чи всі ті, хто допомагали у ньому? Річ ми говорили топ-5 фіналісток, говорили річ перед тим, як ви берут мисс. То есть ага. Вот эти слова, которые мы сказали, они должны были повлиять на результат. И нам сказали еще на репетиции, что у вас есть определенное время, вы должны подготовить речь. То есть всем девушкам это не означало, что только топ-5. То есть никто не знал, кто попадет в пятерку, и все девушки должны были что-то сказать. Вот нам сказали, подумайте, что вы скажете, если вы станете мисс Европа, какие убедительные слова. Некоторые девушки говорили слова приветствия, спасибо, Неаполь, спасибо, Италия, мы так счастливы быть здесь, спасибо маме, папе. Ну, то есть, да. А я сказала, что я не говорила о себе. Я сказала, что я рада приветствовать вас здесь, и для меня это большая гордость представлять Украину на таком международном уровне. И я сказала, что мисс Европа должна быть чиста и красива не только внешне, но и в своем сердце, и, возможно, она может спасти мир или остановить войну, попробовать хотя бы. И я сказала, что мисс Европа Континенталь – это гармония, и красота спасет мир. Вот это была моя речь. Краса, чистота. Зазвичай дуже приємно бачити, коли наступає зима і таким білою ковдрою вулиці прикрашає сніг. Ось одразу слово «чистота» чомусь мені пригадалося. Сьогодні перший день зими, ми так будемо про нього згадувати, адже вже менше місяця, ну, рівно, місяць залишається до Нового року. Трошки менше до католицького Різдва. І в мене тут є невеличкий бліц-опитування. Тут є бліц-опитування туристичне, є і новорічне. Скажи, яке ти обереш? Перше, що потрібно зробити, це я буду тобі накидувати речення, а його потрібно буде продовжити двома словами. З утра так складно. Ну, давайте на ваш вибір. Так, ну давай, ми буквально на днях створили предноворічний бліц, тому що дуже багато у нас зірок постійно згадують, розповідають, де вони будуть, з ким. Якщо б я повернулася у своє дитинство, я б попросила у Діда Мороза. Велосипед. Супер. Після того, як проб'є 12, я обов'язково... Я обов'язково обніму своїх родителей, так як ми бачимося дуже рідко, виділися раніше. І для мене ближайший Новий рік буде дуже щасливим, так як моя сім'я наконец-то збереться вся вместе за одним столом. Ну і ще буде сестричка обов'язково, я так розумію. Да. Я була б дуже сильно здивована, якщо під своєю новорічною ялинкою я знайшла. Чого б мені удивитися? Мене вже, в принципі, в житті нічого не удивляє. Поэтому, если бы я нашла, например, какого-нибудь... Дуже так цікаво спостерігати зараз за тобою, як ти подумками намагаєшся відтворити відповідь. Ви просто знаєте, мене в житті вже нічого не удивляє, тому що я зі своїми поїздками готова ко всьому. І, то есть, якщо щось там буде таке необычне, я попитаюся... Ну, можливо, якийсь латиноамериканець напівоголений, який буде бити барабани і танцювати румбу. Будет счастье для меня. Ну, наверное, так, рухаємося да. Далі. Під час празднування святкування Нового року мені дуже важливо, я би дуже не хотіла. Ось так. Я би не очень хотіла, щоб йшов дощ. Погоджуюсь. Це якось дуже злісно, коли ми місяць чекаємо на зиму, а потім вона чомусь переноситься на березень. На моєму святковому столі обов'язково має бути... Холодець. Холодець з чимось чи просто холодець? Чистенький? Ну ви ж знаєте, що холодець свариться з петушка. А він ще там додається дещо чимось, але це буде якось брудно звучати. Чесночок, хрен. Ось так. Я просто не хотів вимовляти це слово. Після новорічної ночі мені частіше за все хочеться прокинутися на... Трезвий. Що?
После новогодней ночи мне, простите, ніхто подумав. Потрібно буде перемотати, коли я буду передивлятися це відео на нашому YouTube-каналі. Я просто не почув відповідь, але вона була, напевно, ще дуже цікава і весела. А після новорічної ночі мені частіше за все хочеться прокинутися на... Где-нибудь на Мальдівах. Ось. Я спеціально прописував це запитання, щоб трошки пофантазувати. Тому що ми звикли Новий рік постійно святкувати у Києві, а так інколи хочеться кудись поїхати і зустріти його зовсім геть нетрадиційно. Новорічна пісня, яка постійно крутиться у моїй голові. Jingle bells. А можна трошки більше проспівати? Чи знову? О, я не знаю, там які там слова. А Happy New Year, аби, знаєш? Так, знаю. Happy New Year, Happy New Year. Співаю в караоке, бо та слів не знаю. І дуже рідко, і те буває дуже коротко. Ну, там щось таке. Щось таке. Гарно. Ну, добре, щось таке буде і у нас зараз з'явиться на нашій плазмі, хоча, можливо, і не зовсім щось таке, щось в деякій мірі дивакувате. Твоє завдання – подивитися на фотографію і сказати перше, що тобі спадає на думку. Як би ти назвала цю світлину? Поки вона тут завантажується, скажи, ось ти була у Неаполі, і зазвичай, коли ти кудись подорожуєш, наскільки... Наскільки багато ти робиш фотознімків під час там візитів до країн, де ти відпочиваєш, чи, можливо, за робочою цією? Обично дуже багато селфі, дуже багато знімків краєвид, але в цей раз в Неаполі нам просто не дозволяли користуватися мобільними телефонами, катастрофічно. Ми могли їм користуватися тільки вже... Когда... А де вони перебували, в яких руках, скажіть, будь ласка? Ні в яких. Якщо ми доставали телефон, нас могли ісключити з конкурсу. Дуже жорсткі правила були. Нічого собі. Ніяких селфі, ніяких фотографій, ніяких розмов. Ось він спосіб боротися з залежністю соціальними мережами. Нарешті, скільки ви там часу пробули без соціальних мереж? Тиждень? Боже мій, весь цей час підписники думали, ну що ж там відбувається, боже ж мій, в Інстаграмі нічого немає, в Фейсбуці немає, чи жива вона, чи здорова, чи можливо їй потрібна допомога якась. Ми виставляли пости, але ночі нам вдавалося все-таки тихонечко достати, быстро, поки організатори відвернулись, зробити селфі. А вони зараз все чують. Да. Але корону вони вже, напевно, що не відберуть. Можна вже зізнаватися в своїй погрішності. Ко мені підходили, ко мені позвонили раз по роботі, мені потрібно було відповісти, і ко мені підійшла одна из организаторов говорит, нет, ты же не хочешь, чтобы тебя исключили из конкурса? Говорит, я этого не хочу, но если ты будешь продолжать разговаривать по телефону, я тебя исключу. Мне пришлось извиниться и убрать телефон. Больше я телефон не доставала, потому что я понимала, зачем я еду, и я боролась за победу, и мне это было важно. Так, ну ось така лірична в деякій мірі історія. No selfie, no rings, no ніяких соціальних мереж. Так, а тепер давай подивимося на цей фотознімок. Як би ти його найменувала? Що тобі спадає на думку? Які фантазії, які асоціації? Ну, це катастрофа, на самом деле. Катастрофа? Літак катастрофа? Це орли чи соколи? Соколи, так. Це арабський шейх Арабських Еміратів вирішив просто окремий авіалітак забронювати для своїх соколів. Дорого-багато, що я можу сказати. Так, рухаємося далі. Це похоже на футбольний м'яч, і внутрі якась... Секта. Якась секта. Це відділок поліції у Грузії. Ось так, прозоро вони працюють. Так, рухаємося далі. Ось це. Я буквально нещодавно знайшов цю фотографію, я знав про це свято, яке відбувається в Іспанії, але як би ти його не минувала? Тут дуже багато різноманітних є варіацій, і відверто скажу, особисто мені це нагадує Вантус. Але, о боже мій, аж потемніння виникло на нашій плазмі. Так, я сподіваюся, що зв'язок у нас вийде. Знову повернутися, ну, поки немає у нас... фотографії, зникла вона так дуже дивакувато. А скажи, так, Майя, будемо надсилати блискавки краси від нашої сьогоднішньої гості Наталії Варченко. Це переможниця конкурсу Miss Europe Continental. Правильно назвав? Так. Нарешті знову зв'язок з нами. А що? Нагадую. Ви бачите тут Вантус?
Ну, мені здалося, ну ось, чи, ось якщо подивитися тут і ось тут, просто взяти можна. А можна ще, знаєте, от картошку, то, там ось така штука, толкушка, теж похожа. Дирочок не вистачає знизу. Так, давайте далі. Це, до речі, свято в Іспанії. Так, Іспанії свято живих скульптур. Це стандартна ситуація в общежитті. У гуртожитку, так? Да. Тобто щось таке було у житті Наталії Варченко? Да, звісно. Тобто ти залишала десь свій бюстгальтер? Бюстгальтер ні, ну, якщо потрібно щось висушити, то що ж робити, повісиш? Ну, це паркан бюстгальтерів у Новій Зеландії, і там є така традиція, він простягається протягом 400 метрів, і всі ті жінки, які туди завітають, вони змушені там його залишити. Тобто я підхожу, знімаю, вішу? Так. І ухожу? Так. Дуже буде пощастить тим хлопцям, які будуть знаходитися поруч в цей момент. Ви теж посмотрели в глаза? В очі кому? Ось ці жінці? Я зараз скажу, я б не проти був подивитися її в очі. А це дуже цікава особистість. Як можна назвати цей фотознімок? Глаза. Очі? Очі, очі, тільки очі. Але очей тут майже не видно. А як ти думаєш, хто ця жінка? Просто якісь припущення. Возможно, це якась відома модель XXL? Ні. Все може бути. Либо це політик. Політик? Президент Хорватії. Грабаш Катарович. Уявляєш, за що голосували виборці? Чим вона взяла? Ну, ми будемо сподіватися, що, звичайно, це так папарасі, якось зненацька її застали, але вона, я так розумію, полюбляє. Вона в прекрасній формі. Хизуватися своїми принадами на пляжі. Я не знаю, хто поруч з нею відпочиває. Ми бачимо, що там порожньо. Хоча ні, ми бачимо тут деяку руку, напевно, чи якогось приватного інструктора, чи, можливо, охоронця. Так, і там ще залишається, здається, одна чи дві фотографії. В общем, я ні одну не угадала, да? А, не потрібно вгадувати, потрібно просто помислити. Ось це. Як би ти, яке б призначення цій пальмі ти б вигадала? Возможно, це сонячна батарея. Дуже тепло. Дуже тепло. Але це пальма Wi-Fi, яка занесена до книги рекордів Гіннеса. Туди можна прийти, під'єднатися на пляжі і ходити з, я так сподіваюся, безлімітним інтернетом. І ще одна там фотографія, здається, наостанок вже. Потрібно поквапитися, ну і зрештою тут з'являється транспортний засіб, який може в цьому допомогти. А, так, то лі трактор, то лі що? Виноградорубний мотоцикл. Тобто от ці лопасті, вони відкриваються і як-то так? Я відверто не знаю, за кермом я не сидів. Лише єдине, що я знайшов в інтернеті цю фотокартку, вона мене трошки... Ну, я думаю, що це нереально, тому що це може бути графіка? Все можливо. Може бути якийсь проєкт, але... Так, його ще не існує в дійсності, а ми його тут вже впроваджуємо як те, що, як статус-кво, як те, що він вже, напевно, що існує. Ну, машина дуже цікава, і нею я, відверто скажу, поїздив би вулицями Подола, чи, можливо, так, нею якийсь нічний клуб би затарився. Я думаю, що фейс-контрольник на мене обов'язково звернув би увагу. В Києві, хтось пробку создає. І всі селфіться поруч з тобою. Так, ну добре, про селфі ми вже неодноразово згадували. В нас, на жаль, вже тут час так швидко проминув. В нас є невеличка традиція, незмінна, подивитися у цю камеру і щось побажати всім тим, хто чи то збирається до Неаполю, чи то, можливо, сідає зараз у літак, чи то ніжиться на березі моря. Побажання від Наталії Варченко, переможниці конкурсу Miss Europe Continental. Дорогі друзі, якщо ви хочете насладитися теплотой, красотой и архитектурой, обязательно вы должны приехать в Италию. Вы не пожалеете, обещаю вам. И я думаю, что целый год я буду в Италии, и я буду вместе с вами. Так что поехали вместе. Створимо ранок наш разом з посмішкою чарівної Наталії Варченко, моделі, яка нещодавно здобула перемогу, про яку ми вже неодноразово говорили. Тож це, здається, найкращий ранок, який взагалі можна собі уявити. Дякую, що його розділила з нами. Дякую. На все тобі добре, нових перемог і усіляких інших благ. А ви не перемикайтеся, ми ще для вас тут багато чого підготували. Звичайно, можливо, не такого красивого і такого тендітного, як це хотілося б далі, але тим не менш залишайтеся з нами.
Дякую.